В рамках соціокультурної акції «Є хліб, є життя» Березенщина показала свої здобутки та напрацювання в галузі соціального захисту та медичного забезпечення району. На території Березанського району сьогодні функціонує один із найкращих в Україні будинків для людей похилого віку. Сьогодні заклад в змозі доглядати 22 пенсіонери. Для кожного із них створюють окрему схему потреб, куди входять харчування, медичне забезпечення та культурно-освітній розвиток. На базі центру працює інститут третього віку за напрямками комп'ютерного програмування, обліку і аудиту. Кожен район має своє обличчя. Має свій почерк, має свої традиції, звичаї. І тому настільки приємно, що кожен хвалить, кожен з турботою відноситься до людей і говорить, що мої люди – найкращі люди в області. Рибаківці минулого року здали в експлуатацію новітню амбулаторію. В установі працюватимуть 14 медичних працівників. Для них тут створили всі необхідні умови. На другому поверсі збудували квартири для молодих спеціалістів та розмістили сільську бібліотеку. Але лікарі все одно не йдуть працювати в глибинку. Також представники оргкомітету акції побували на звітньому концерті в районному будинку культури. Тут працює понад два десятки аматорських гуртків самодіяльності. Це хореографічні і вокально-інструментальні колективи. До речі, під час концерту представники районної влади передали рушник єдності Очаківському міському голові Сергію Бичкову. Покажем несколько коммерческих предприятий, которые за 25 лет достигли хорошего уровня развития. Покажем школы, садики, которые нам удалось отремонтировать и за свои деньги, и за деньги государственного бюджета. Я думаю, что 25 лет прошли не зря, поэтому очаковцам есть что показать. В наступних випусках ТНМ ми розповідатимемо про перебіг підготовки до курортного сезону в Очакові, які бази готові до курортників та які цього курортного сезону не прийматимуть відпочивальників. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.